Я побудую тобі палац. В ньому буде 90 мармурових і 60 золотих кімнат. В одній з кімнат вікна будуть діамантовими. До пришкільного табору «Вітрила» завітав Чернігівський обласний драматичний театр з виставою «Чарівна лампа Аладдіна». Такі вистави проводитимуться у 32 школах Чернігова, в яких функціонують пришкільні табори коштом управління освіти. Ми виїжджаємо з виставою «Чарівна лампа Аладдіна» у всі пришкільні табори Чернігова. Аби урізноманітнити дозвілля вихованців пришкільного табору «Вітрила», вчителі 30-ї школи підготували для них цікаві локації, аби дітям було веселіше проводити час. Є і спортивні локації на подвір'ї, де вони можуть зайнятися фітнес, Спортляндія. Є локація «Хелп», де їх навчать якимось прийомам самодопомоги. Локація «Галопом по Європі», де вони роблять віртуальні подорожі по країнах Європи, шукають їх на карті, дивляться відео, малюють прапори. Локація «Я люблю Україну», де дізнаються про традиції України, відео патріотичного змісту. Є локація «Творча майстерня», де щось вони виготовляють своїми руками. Є локація «Караоке», де вони можуть і поспівати, і потанцювати. Тому намагаємося зробити такі локації різноманітні для дітей. Табір розпочав функціонувати з 5 червня і працюватиме до 23 цього ж місяця. «Вітрила» на базі 30-ї школи відвідує 212 дітей віком від 7 до 12 років. Харчується малеча 3 рази, адже табір розпочинає свою роботу з 9 ранку і завершує о 15 годині дня. Після руханки зранку діти снідають, о 13 годині дня обідають, а перед тим, як піти з табору, близько 15-ї дають підвечірок. Завдяки пришкільним таборам діти мають можливість знайти друзів та познайомитися з новими вчителями. Діти мають можливість не сидіти вдома, не бути зосередженими тільки на проблемах військового стану, на новинах, жахливих новинах, а мають можливість прийти, поспілкуватися з друзями, провести гарний час, взяти участь у різноманітних локаціях, які підготували їм дорослі наші вчителі закладу. Цього року після перерви через ковідні карантини і повномасштабне вторгнення у місті відновили роботу пришкільні табори. Це важливо для дітей, що пережили бойові дії, і їхнє цікаве дозвілля в колі друзів сприятиме психологічному розвантаженню. Так пояснював необхідність організації літніх таборів виконуючий обов'язки міського голови Олександр Лумако. Загалом їх відвідують 3744 дитини, з них пільгова категорія 2443 дитини. Для забезпечення безкоштовного харчування останні виділені кошти з бюджету Чернігова.